ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Аварія за участю кількох автівок та фури сталася неподалік Дунаєвець. За словами нашого кореспондента Світлани Поробок, котра стала очевидцем ДТП, одна фура з'їхала в кювет і зіштовхнулись два легковики. А трохи далі ще один легковий автомобіль був пом'ятий. Як повідомляє керівник прес-служби обласної поліції Інна Глега, зараз на місці працює слідчо-оперативна група Дунаєвецького відділу поліції. Подробиць та причин ДТП у поліції поки вказати не можуть. Усі деталі аварії у наступних випусках новин. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери сьогодні влаштовують мітинг на захист тварин фермера Миколи Рачковського. Повідомляє волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк. За її словами, акції зоозахисники планують провести в Кам'янці-Подільському о 13-й годині. Нагадаю, волонтери зоозахисних організацій відвідали ферму Миколи Рачковського в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району, де, за їх словами, господар жорстоко поводиться з кіньми та іншими тваринами. Причиною візиту, каже Анастасія Березюк, стала смерть коня на фермі. Волонтерка звернулася до поліції з заявою про жорстоке поводження з тваринами, а працівники ветеринарної служби взяли тканини тіла коня для аналізів на можливі інфекційні хвороби. Волонтер Олександр Попов каже, результати аналізів уже відомі, зокрема на сибірську язву тварина не хворіла. Сам фермер повідомив, кінь помер, бо його нагодували відвідувачі лушпиням від картоплі. Волонтери хочуть вилучити з ферми всіх тварин, які там перебувають, каже Анастасія Березюк. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвої кобили, якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. Зайшли на територію, там все закинуто, там все хламом, там навіть не назвеш це ферма, не назвеш це якісь конюшня, там все збити з якихось досок, там немає просто ні умов, нічого. Знайшли ми потім пізніше корову, теж у жахливому стані, там кістки і шкура. Викликали поліцію, приїхав патруль. Ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції про жорстоке поводження з тваринами, заяву мене прийняли. Ми зв'язувалися телефоном з Миколою Рачковським. За його словами, він згоден віддати коней безкоштовно. Я можу передати безкоштовно більше половини діючих коней до вас, у Хмельницький. Безкоштовно. Для користування. Щоб тільки кормили. Ви можете мені дуже допомогти, щоб зберегти цю групу коней, а не вбити на бойню і не дати отравити їх. Сьогодні у всеукраїнському прокаті стартує показ художньої стрічки «Крути 1918». В основі сюжету – історія кохання під час Української революції початку ХХ століття. Режисер фільму екшену Олексій Шапарєв про це розповідає адміністратор Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка Надія Василишина. Там показується так дуже, теж от правдиво все, три покоління. Знаєте, як молодь, все-таки навіть в цей час вони не думали про себе, а все-таки думали про Україну. Так дуже цікаво. І ми дуже би хотіли бачити оцих дітей, які сьогодні в нас школярі заповнили наш зал, щоб вони подивилися цей художній фільм. Ми зараз попрацюємо з школами, просто це не є, скажімо так, обов'язково ми доносимо до відома, тому що він вартий цього. Театралізоване дійство, присвячене подіям російсько-української війни, готують у Хмельницькому. У виставі під назвою «Монологи війни» задіяні непрофесійні актори. Автор ідеї і постановки – хмельничанин, доцент Київського національного університету культури і мистецтв Володимир Павловський. Каже, ідея створення народилась у Дніпропетровському завдяки його студенту, актору імені Тараса Шевченка, котрий брав участь у бойових діях на Сході та був поранений. За словами Володимира Павловського, разом вони вирішили відтворити на сцені тему цінностей, які допоможуть людям пережити воєнні часи. Перша постановка монологів була у Дніпрі. У Хмельницькому вистава ставиться вперше. Прем'єра відбудеться 20 лютого у Хмельницькому міському будинку культури. Я подумав, що це треба зробити тут. Це така патріотична проблема, яка йде від болі режисера. Це байдужість в суспільстві. Не всі живуть цим цією війною і цією бідою, я вирішив тут поставити, в нашому Хмельницькому. Але це більш така масштабніша вже тема. Це будуть брати участь 5 воїнів і один волонтер.
Міжнародний проект із назвою «Бірючий неошаманізм. Стала сила ритуалу» завтра презентують у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила директорка музею Ольга Долінська. За її словами, міжнародному симпозіуму сучасного мистецтва «Бірючий» вже більше 10 років. Відкриття виставки відбудеться сьогодні о 18-й годині. Ця виставка під назвою «Неошаманізм. Сила ритуалу» – один із таких. Це мультимедійний проєкт з глибокими змістовними творами, які було створено на півострові Бірючий у вересні 2018 року. Його учасники із Києва, Харкова, Запоріжжя, Львова, Ужгорода, Миколаєва. Куратором є Наталія Філоненко із Ванкувера, Канада. Безкоштовний двомовний аудіогід можна завантажити на сайті міського управління культури та туризму, розповідає його начальник Артем Ромасюков. За його словами, відвідувачі музею історії міста Хмельницького та музею студії фотомистецтва зможуть прослухати екскурсію англійською та німецькою. Дуже кольорові картини, експозиція з такою назвою відкриється у галереї сучасного мистецтва «Масло» в Хмельницькому. Про це розповідає кураторка арт-центру Інна Пасєка. Каже, це особиста виставка художника Олександра Ляпіна. Мистець представлятиме роботи в стилі «Міський примітивізм». Дуже довгий час митець не брав до рук пензля через травмуючу подію, яка відбулася в його дитинстві. Можливо, хтось побачить, скажімо так, у його картинах щось відкриє відповідь на хвилюючу тему. А художник висловлює через мистецтво всі-всі свої іронічні, часом гіркі спостереження і думки саме про навколишню дійсність. І вона досить різноманітна. За словами Інни Пасєки, виставка «Дуже кольорові картини» триватиме з 8 лютого по 1 квітня. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!